Доброго вечора, Костянтине Володимировичу. Доброго вечора. Дякую за можливість спілкуватися від свого імені, від імені нашої команди, глядачів, які, я сподіваюся, будуть біля екранів і біля тих гаджетів, через які вони будуть нас дивитися чи слухати. Вважаю, що наша тема сьогодні важлива, теми, тому що їх буде багато. Але коли говоримо про здоров'я, що може бути важливіше? Будемо сьогодні спілкуватися з вами і в якості політика, про вашу роботу як політика, і про роботу вашу як, скажімо, адміністратора лікарні, в якій ви зараз працюєте, і про як лікаря, який безпосередньо руками здійснює лікування людей. Але почати все-таки хочу з теми онкології, зі статистики, яка мене особисто вчора я освіжала, і вона мене вразила. Отже, це одні з останніх даних. Щорічно від онкології помирає близько 90 тисяч людей в Україні. 90 тисяч. Ми на другому місці у Європі за темпами розповсюдження цієї хвороби. І оці цифри, вони мене вразили найбільше, тому що вони вже так плюс-мінус персоніфіковані. Ти можеш собі уявити це. Кожен четвертий чоловік в Україні та кожна шоста жінка стикаються з проблемою онкології. Я просто, коли дочитала до цієї позиції вчора, я аж застигла. І в моїй голові почала працювати уява. Мої знайомі, близькі, друзі – це ж дуже близько. І, до речі, якщо проаналізувати, то дійсно так і є, на жаль. Вражаю ці цифри. І от перш ніж почнемо про все інше говорити – хотіла б поцікавитись вашою думкою, чому в Україні така катастрофічна статистика? Це наша особливість, не знаю, там географічно, природньо, там кліматично так обставини склалися. Це невміння наше слідкувати за своїм здоров'ям і йти в лікарню тільки тоді, вже коли відвалилося, аби тобі назад прийшли. Ну, не знаю, що може таку цифру давати. Кожен четвертий чоловік і кожна шоста жінка в Україні. На превеликий жаль, ви абсолютно праві, але я хочу додати ще цифр, тому що у нас Кіровоградщина – особливий регіон, і про це знають і ті, хто живе в нашому місті, в нашій області, і ті, хто просто живуть в Україні, тому що статистично ми ще маємо підвищений рівень захворюваності, він приблизно на 30% вищий, ніж в середньому в Україні. А якщо ми візьмемо наше місто, наш обласний центр, то середня захворюваність перевищує на приблизно на 100%, тобто в два рази. Якщо у нас захворюваність там 300 тисяч на 100 населення, то у нас в місті 600, навіть більше, в залежності від року. Ну і про це ми повинні говорити, особливо, коли ми багато зараз інформації щодо коронавірусу, і всі кажуть, що ось у нас основна проблема, але ж в той же час, давайте не забувати, скільки хворих помирає у нас від онкологічних захворювань, яка ситуація і що для цього треба зробити. Ви правильно сказали, що у нас друге місце по швидкості розповсюдження онкологічних захворювань і в порівнянні з європейськими країнами, але ж це пов'язано з іншою причиною. Там причина високої онкологічної захворюваності полягає в тому, що люди стали набагато довше жити. Наприклад, в Ізраїлі захворюваність складає приблизно, як у нас в місті, в обласному центрі, в місті Кропивницький. І це пов'язано з тим, що середній вік життя там приблизно 84 роки. Тобто є така теорія, коли людина не доживає до онкологічного захворювання. І проблема не в тому, яка захворюваність. Цього не бояться ті ж ізраїльські медики. Ви бачите, що вони досить успішно працюють з цією категорією пацієнтів. Проблема в тому, на якій стадії ми можемо зловити це захворювання. Тому що лікувати третю, четверту стадію захворювання не можуть ніде. Ні в Ізраїлі, ні в Європі, ні в Австрії, ні в Сполучених Штатах Америки. Це надскладно і наддорого. І для держави, і для пацієнта. От для того, щоб вилікувати пацієнта, треба його, якщо можна так сказати, схопити на першій, другій стадії, коли результативність лікування зовсім інша, вона складає інколи і 100% при першій стадії захворювання, і не треба боятися діагнозу онкології, не треба боятися діагнозу рак. Давайте зараз оце ще раз повторимо, що якщо вчасно діагностуватися, то можна бути 100% здоровим і боятися діагнозу онкологія не потрібно. Мені здається, це дуже важливо людям усвідомити. Є навіть такий слоган, що ми навчилися лікувати рак, але ми не навчилися його діагностувати на ранніх стадіях. І це наше головне завдання на сьогоднішній день. І багато ми сьогодні кажемо про ковід, але ж не так багато кажемо, що ми повинні зробити, щоб не захворіти на онкологічне захворювання. Для цього є сьогодні приватні кабінети і комунальні установи,
і медичні заклади, які займаються спеціалізованою онкологічною допомогою. Я на це хотів би звернути увагу, тому що багато у нас і дилетантства в цьому питанні. Просто зробити УЗІ чи аналіз крові – цього недостатньо. Є певні програми, які треба пройти для того, щоб на певний період часу бути впевненим, що в тебе все добре. Тобто, якщо ти ретельно обстежений в професіональному лікувальному закладі, який на сьогоднішній день є у нас єдина установа, яка займається онкологією, це обласний онкологічний центр, то ти можеш впевнений на 1.5-2 роки в тому, що в тебе нічого не виникне, ну, приблизно на 90%. Тому що всі онкологічні захворювання, вони є підступними, інколи не можна знайти пухлину на такому ранньому етапі. Тому я залишаю 10% на ті патології, які більш рідкі є, і які виявити надто складно, не тільки тому, що людина живе у нас в області чи у нас в Україні, тому що це надто складно в будь-якій країні. Ну, є навіть така статистика, що 7% злоякісних пухлин, так зване без виявленого первичного очагу. І це статистика японських лікарів, коли вони навіть на своєму рівні оснащення не можуть 7% знайти. Вони знають, що є пухлина, вона дала метастази, але звідкіля прийшла ця пухлина, з'ясувати неможливо. Тому я ще раз зупиняюсь на тому, що але ж 90-95% це та профілактика, яка в подальшому збереже здоров'я кожної людини, яка дійсно буде думати про себе. Тобто, фактично, єдиною профілактикою може бути вчасний медогляд. Цього достатньо. І професіоналізм, професіоналізм медичних кадрів, яким цим займаються. Ще раз кажу, недостатньо. Багато людей, які думають, я піду здам аналіз крові. У мене нормальний аналіз крові, тому я впевнений, що в мене все добре. Це неправильно. Є пацієнти, які приходять здавати онкомаркери і думають, що онкомаркери – це якраз запорука того, що все в мене, чи є у мене проблема, чи ні. Є специфічність і чутливість цих досліджень, і вони, як правило, не являються скринінговими. Тобто виявляти ними захворювання не можна і не потрібно. Це вже методи до діагностики, коли виявлено за рахунок обстеження лікаря, звичайного, рентгенологічного, КТ, МРТ-дослідження, огляд просто лімфатичних вузлів, гастроезофагоскопії, мамографії, ультразвукового дослідження. Ось цей комплекс, він повинен бути напрацьованим лікарем чи медичним закладом. І якщо ти приходиш до лікаря, він тобі прописує, то треба пройти все, не просто частинку, не просто один-два дослідження, які ти вибрав, а буквально все для того, щоб ти був впевнений в подальшому своєму здоров'ї. Виходячи з почутого і повертаючись до свого питання, чому в Україні така цифра страшна, друга в Європі, це значить, що погано діагностують, чи люди невчасно йдуть? Тобто все справа в діагностиці? Ну, давайте не забувати, що все-таки не просто так в світі золотим стандартом є страхова медицина. Не тільки тому, що лікувальний заклад отримує кошти за пролікований випадок, чого у нас, до речі, не відбулося ще, але ми, я думаю, що про це ще поговоримо. А тому що людина, яка не пройшла профілактичний огляд, вона вже не підходить під категорію, яка відшкодовується медичному закладу чи пацієнту за його лікування. Тобто, я можу розшифрувати, якщо треба кожного року проходити те чи інше дослідження, і пацієнт цього не зробив, то якщо в тебе настане навіть страховий випадок, він оплачений страховою компанією не буде. Про що це говорить пацієнт? Про те, що він повинен не просто думати за своє здоров'я, а про ще й про свій гаманець. Тому що якщо він в такому випадку буде звертатися за лікуванням, то він, незважаючи на те, що він застрахований в страховій компанії, не отримує цього відшкодування і буде лікуватися за свої гроші. Таким тобто чином, мотивують гривнею? Це теж, це комплекс, там. Це комплекс, який повинен відчувати кожен пацієнт, не тільки здоров'я, ще раз кажу, а ще й гаманець. І оцей симбіоз, він дає потужний результат, тому що пацієнт знає, що йому кожного року і роботодавець, він каже про це пацієнт, так працює всі цивілізовані країни. Ми ж на сьогоднішній день маємо таку інвалідний варіант страхової медицини. Нам кажуть про те, що це Національна служба здоров'я, це такий варіант покриття
медичного обстеження і лікування, але ж це неправда. І ну, якщо у нас буде час, я з задоволенням про це розповім. Але все-таки страхова медицина, про яку ми говорили, коли я був народним депутатом, то ми якраз будували страхову медицину. Але ж вийшло у нас те, що вийшло. Багато людей, які не захотіли цього зробити, тому що для того, щоб страхова медицина працювала, треба цей пул грошей, який на сьогоднішній день є, це 120 мільярдів, передати в страхову компанію. Але ж держава, чомусь, я не буду казати чомусь, давайте кожен додумає чому, не хоче передати ці 120 мільярдів в страхову компанію для того, щоб вона запрацювала. Простіше самим якось вирішити розповсюдження чи оплату за пролікований, умовно кажучи, тобто держава випадок. Не хоче прощатися з грішми. Поки що я бачу в цьому проблему. І все те, що зроблено в світі, воно вже пройшло певні етапи відшліфування навіть. І страхова медицина – це ж не є ще якийсь велосипед, який ми хочемо привезти в Україну. Ніхто ніколи не знав, а от десь ця страхова медицина існує. Будь ласка, є різні варіанти страхування, медичного страхування. Це треба просто перенести і не сидіти на цих грошах, а дати можливість все-таки страховій компанії проводити повноцінне обстеження, профілактичну роботу, оплату медичному закладу. НСЗУ каже, що вони не сидять на грошах. Я зараз це проілюструю даними. На початку року вони були озвучені, що стосується саме теми онкології, що йшлося в повідомленні, що з 1 квітня 2020 року в повному обсязі запрацює програма медичних гарантій, до неї входитимуть послуги з раннього виявлення онкозахворювань, те, про що ми зараз говорили, лікування, потім пацієнтів, яких діагностували рак. У 2020 році на програму передбачено 1 мільярд гривень. Про це тоді розповіла Альона Горошко, представниця Національної служби здоров'я України, був брифінг. Якщо ми говоримо, що це було повідомлено на початку року, з 1 квітня, ви вже мали би ці гроші відчути, бо сьогодні вже вересень, і стало зрозуміло би мало зараз уже, як це працює. То працює чи ні? Зараз пацієнти вже відчули, мабуть, оцю, я навіть не так скажу, що пацієнтам стільки, такий довгий час розповідали, що у нас наступила ера безкоштовної медицини, що вони вже не звертають увагу навіть на лікаря. Вони приходять в лікувальний заклад і кажуть, що для мене все повинно бути безкоштовно. Я хотів би пояснити нашим телеглядачам, яким чином це відбувається сьогодні в нашій країні і про які гроші насправді ми говоримо. Тому що на сьогодні у нас складова медичної галузі в плані фінансування це приблизно складає приблизно 2,5-2,6% від внутрішнього валового продукту. Всесвітня організація охорони здоров'я чітко прописала, що якщо немає 5% внутрішнього валового продукту на галузь медицини, то надавати доступну і якісну медичну допомогу неможливо. Цього просто неможливо зробити, як би не працював лікар чи заклад. Якщо не вистачає грошей, ми не можемо казати про доступну і якісну медичну допомогу. Що ж у нас відбулося по факту? А по факту у нас 2,5%. По факту, буквально на минулому тижні був виступ міністра економіки, міністра фінансів, які сказали про те, що у нас в наступному році буде 2,8-2,9% внутрішнього валового продукту. Тут у мене виникає певний дисонанс, тому що ще 3-4 місяці тому президент України разом із головою комітету по охороні здоров'я заявили разом про те, що у нас наступного року буде 6% внутрішнього валового продукту. І, звичайно, з таким фінансуванням, коли ми кажемо, це багато чи мало? Ну, я вам наведу приклад Сполучених Штатів Америки, який фінансування медичної галузі на сьогоднішній день складає, підходить під 15% не гривні, а доларів США. Тобто там 15 і там є проблеми з доступністю і якістю, а ми за 2,5 задекларували, що в нас це безкоштовно. 15 від ВВП цієї країни. Від ВВП цієї країни, в тому стані, в якому ми знаходимося. Але ж ми для пацієнтів задекларували, що в нас все безкоштовно. Звичайно, пацієнти це чують, вони приходять і кажуть, де моє.
Але ж недофінансування катастрофічне. Ми повинні говорити про те, що у нас немає прозорої калькуляції медичної послуги. Тому що як перерахувала Національна служба здоров'я, я не знаю. Операція тільки по лікам, наприклад, в онкологічному центрі може коштувати і 30, і 40 тисяч гривень. Тільки ліки я зараз називаю. А за це відшкодування у нас іде 5-700. І як хочеш, так операцію і роби. І тут запитання виникає, яким чином і де ми повинні брати гроші. Тому що пацієнтам чітко сказали, якщо з вас десь і вам щось кажуть купити, негайно звертайтесь навіть в Національну поліцію. Тому що це отримання хабаря, це отримання неправомірної вигоди і так далі. Тобто що робить держава? З однієї сторони вона не додає фінансування, з іншої сторони вона дає інформацію про те, що ми повинні це зробити. І третє, що головне, про це я говорив постійно, але ж не можемо ми зараз консенсусу знайти із владою, не з місцевою владою, з державною політикою. Тому що про медиків ніхто взагалі не думає. Чому лікар повинен 12 годин працювати? Тому що зараз навіть по 12 ми працюємо. Зараз введені медичні інформаційні системи, додому беруть історію і переписують. Зараз ми і в електронному вигляді пишемо, і в паперовому вигляді пишемо. Обмежений доступ у зв'язку з коронавірусом і так далі. Тобто не встигаємо, потік пацієнтів зберігається, але ж зарплатня медика як залишалась на рівні там мінімальної заробітної плати, так і залишається. Недавно що відбувається? Ці студії недавно був пан Сябренко, який очолює госпіталь для ветеранів війни. От він сказав, що навіть тести, ІФА-тести роблять за свої кошти медики. І мене це взагалі, м'яко кажучи, здивувало. Я досі під цим вражений. І профілактичні огляди медики проходять за свої кошти. Все робимо без оплати за державний рахунок. І я, коли для пацієнтів все безкоштовно, а де медики? Ми не обслуговуючий персонал. Ми люди, які дарують життя. Я хотів би, щоб про це чули всі, хто нас дивиться, хто взагалі розуміє, про що я кажу. Тому що дорожче, ніж здоров'я, нічого немає. Але я пам'ятаю, такий випадок був, коли жінка прийшла до мене на прийом і каже: «Костянтин Олегович, я дуже вас прошу, у мене мало часу, я не встигаю на манікюр, я повинна йти, ви мене бистренько подивіться». От я себе відчув навіть не перукарем, я дуже поважаю і цю професію, але все-таки перукар для неї більш важливий, важлива процедура, ніж прийти до лікаря і там зрозуміти, що ця людина відповідальна за твоє здоров'я. Ну, це ж, мабуть, питання не до держави, а до людей. Ну, і до людей, але ж ми навчаємо позиції. Ось ми ж з вами почали з того, що наші пацієнти вже звикли і хочуть чути, що все безкоштовно. Не буває безкоштовно, якщо за це не платить держава. А у держави немає на це грошей. Тому давайте чітко скажемо, що ось це у нас безкоштовно, ось за це ми можемо відшкодувати, ось це буде в наступному 2021 році, і будемо йти поступово. А коли ми в перший день сказали все безкоштовно, але цього не виходить, то нічого не складається. Ну, пазли не складають. Як кажуть бухгалтери, дебіт з кредитом не сходиться, і ми не знаємо, що в цій ситуації робити. І пацієнта ми не можемо пацієнту сказати: «Іди купляй», або ж ми не додаємо лікування, десь не додаємо якісь антибіотики, можливо, якісь ліки, які потрібні в цей момент, тому що за це треба відповідати. Національна служба здоров'я дуже агресивно до цього відноситься, але ж чути про те, що немає прозорої калькуляції медичної послуги, вони поки що не хочуть. В таких реаліях ми сьогодні живемо. Я чудово розумію пацієнтів, тому що обідніли люди до просто неймовірності, і чому вони агресивні, і, як ви кажете, двері ногами відчиняють, тому що у них теж немає за що лікуватись, а лікуватися дуже треба, і от виникає конфлікт, в який поставлені і медики, і пацієнти. Про НСЗУ. От я можу вас підозрювати певним чином в прискіпливості до цієї служби, хоча б тому, що ви її не очолили. Кіровоградщина... І слава Богу. А може ні. Кіровоградщина з заміранням серця спостерігала, чи ж буде Яриніч очолювати НСЗУ. Тому що все одно це лобі своє. Да, ми маємо. Ви людина, яка знає область, яка знає її потреби, особливості медичної галузі, як ніхто інший. Звичайно, ми би хотіли, щоб там був представник області. Але ні. В зв'язку з чим ні? Чи дійсно Уляна Супрун має таку вагу і, скажімо, той
я не знаю, чи можна це конфліктом назвати, тому що конфлікт – це коли пряма, там, скажімо, конфронтація. Це коли би ви вийшли з тієї машини, в якій вона вас ніби бачила, і щось би там їй говорили чи робили. Але по факту ж цього не було. Но тим не менш була якась історія. Чи ця історія стала на заваді вам? Чи все-таки інші обставини? Бо зараз людина ТВО. За великим рахунком, да, рішення ТВО, остаточно не ухвалено. Тимчасово виконуючи обов'язки, пан Віленський. Я не можу його оцінити як фахову чи не фахову людину, я просто з нею не знайомий, але я знаю, що він працював в практичній медицині, знаю, що він працював в приватній медицині. Це вже непогано, тому що коли люди не знаються на цих питаннях зовсім, а там закінчують тільки університет, ну, умовно кажучи, Могилянку, да, і після цього починають керувати і розповідати, що робити медикам, ну, це непрофесійно і це закінчується погано. Одна з таких причин, чому сьогодні змінюється керівництво, це те, що пані Оксана Мовчан, ну, вона взагалі не розуміє, що в практичній медицині відбувається. І тут є якраз конфліктна ситуація більше міністра і Національної служби здоров'я, тому що міністр каже одне, Національна служба здоров'я каже інше. І коли проводили добір на цю посаду, я абсолютно відкрито надав інформацію, що я планую зробити. Так от, я бачу проблему в тому, що якщо б я очолив цю службу, ну, дійсно, це не збігається з тим, що сьогодні навіть відбувається. Тому що треба було перевертати і повертатися обличчям до наших лікарів і лікувальних закладів без обману. А зараз просто буде продовжуватися ця ж ситуація, можливо, в якійсь слайд-версії, я так думаю, через пана Віленського. Тому що Національна служба здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я, перш за все, повинна була чітко проставити там ті ж 6% внутрішнього валового продукту і захищати їх. Тільки в такому випадку ми виходимо якісь на прозорі цифри. Цього статися не може. Ці люди всі були набрані пані Уляною Супрун, тому, коли напередодні мого призначення Кабінетом міністром, Супрун написала в своєму фейсбуці, що Яриніча зловили на отриманні неправомірної вигоди від онкологічних пацієнтів. Ну, ще є повністю брехня. У неї, мабуть, не залишалось іншого варіанту, ніж повпливати на цю ситуацію. Звичайно, що люди, які приймають ці рішення, яким приносять на стіл інформацію, кажуть, дивіться, ось у нас попередній міністр пише, що Яриніч, якого ми завтра призначаємо на цю посаду, у нього є така проблема. Давайте ми з'ясуємо, що там відбувається. Ну, і це був вівторок. Вона це зробила допис разом із картинками там машини, там я полював за нею, там, не знаю, можливо, хотів сфотографуватися. У мене не було такого бажання фотографуватися з нею, але ж в той же час це було приводом того, що в середу, вівторок це відбулося, а в середу, ну, ось ця ситуація вже була припинена на рівні Кабінету міністрів. Далі там інші там проблемні питання, переноси, дослідження. Я звернувся після цього, звичайно, в Національну поліцію. Я звернувся в прокуратуру, Службу безпеки України для того, щоб перевірили, чи є в мене дійсно, ну, офіційний документ повинен бути, я те знаю, але ж все-таки це офіційні дані, які я на сьогоднішній день представляю в судовому порядку для захисту честі і гідності. Це не тільки честь і гідність мої особисто. Ну, ви ж розумієте, закладу, де б я не з'явився, якщо я зараз не захищу себе і свою честь і гідність, то цей шлейф буде за мною мене супроводжувати все моє життя. Тому що, значить, промовчав, значить, щось було. Нічого ніколи не було. Пані Супрун просто обдурила і Кабінет міністрів, і систему. Але ж таким чином вона так досягла своєї мети. Так легко обдурити Кабінет міністрів? Ну, ви знаєте, що робить пані Супрун? Подивіться на її дописи в Фейсбуці. 5 хвилин проходить після його допису і 20 тисяч лайків. Чи буває таке в житті? Ну, я вам відверто кажу, не буває. І ви більш медійна людина, яка знає, що це боти, які на сьогоднішній день проплачені, автоматично вони лайкають. Хтось пише дописи, дійсно, не знаючи ні Супрун, ні Яриніча. Ну, це завдання, це люди, знову ж, беруться за любу роботу, аби заробити. Ось чим займається американська громадянка, до речі, американська громадянка, яка допущена була до таємниці, державної таємниці.
яка розпоряджалася державним бюджетом України. Да? І це американська громадянка, яка має подвійне громадянство і на сьогоднішній день, і ще й на це звертають увагу, а можливо там щось було. Я не хочу повертатися до цього питання, я вам більше скажу, якщо сьогодні мені все-таки запропонують очолити, я вже не бачу підстав і часу це зробити, тому що час вже трохи пішов далі. І нас доганяти і ламати абсолютно все, ну, у мене вже немає навіть такого бажання і сил. До речі, треба заходити із командою, тут теж це не може зробити одна людина. Тому я хотів захистити не кіровоградських лікарів, не кіровоградські установи, це питання республіканського рівня. Сталося, як сталося. Я знаю, що моє місце сьогодні і в медичному закладі, в яким я опікуюсь, я займаюся тим, чим я повинен, і в чому я знаюся, і на своєму місці роблю все для того, щоб показати, що навіть в таких складних умовах ми можемо вижити, з якимись втратами, але знаю, що таке менеджмент в медичній галузі, і готовий ділитися із своїми колегами нашими досягненнями. І ще одне резюмуюче питання про Супрун Яриніча. Чому була не зацікавлена пані Супрун у тому, аби саме ви очолили цю організацію? Ну, всі, хто там працюють, вони підлеглі пані Супруни на сьогоднішній день. І вони всі повинні були вийти із цієї організації для того, щоб я зробив те, що я планував, про те, що я розповідав на своєму конкурсі. Тому, звичайно, що вона втрачала абсолютно всі важелі впливу на медичну галузь. Зараз вона впливає і в подальшому на формування державної політики, на превеликий жаль, через своїх людей в Міністерстві охорони здоров'я і в Національній службі здоров'я. Тобто важелі були втрачені. Про вас і про те, як ви поєднуєте роботу лікаря, безпосередньо людини, яка стоїть за операційним столом, і людини, яка так багато повинна тримати в голові, розрулювати важливі питання, які стосуються всього колективу, пацієнтів, закладу, який ви очолюєте. Багатофункціональність – це складно. І, ну, скажімо, коли я прізвище неправильно назву, або, скажімо, в даті помилюся, то, по-перше, є монтаж, ми поправимо, а по-друге, ну, з гумором, звичайно, а по-друге, все таки це не ціна моєї помилки, мабуть, все-таки не така висока, як вашої. Чи вдається вам бути ефективним всюди? Ну, якщо ви кажете про помилки, мабуть, ви маєте на увазі безпосередньо операційну. Так, да? Звичайно, там, призначення, лікування, діагностика і життя. Так. І я навчився за багато років переключатися, і в операційній, я думаю, тільки про пацієнти і ні про що інше. Кожного дня практично я оперую, кожного дня я це робив і під час моєї парламентської каденції. Я знав, що парламент колись закінчиться, чи треба там буде, чи ні, це вже окрема історія. Але ж у нас тоді був такий розклад, тиждень працюєш, тиждень в округах. Так от, завжди я починав свій робочий день з операційним і з онкологічного закладу, ну, а потім займався вже всіми іншими решта питаннями. Тому не втрачені навички нічого. Це, ну, моє життя було пов'язане з парламентом і все рівно з медичною галузю. Сьогодні така ж ситуація. Зранку я починаю з пацієнтів, з операційною, а потім вже переключаюсь на адміністративні питання, які стосуються безпосередньо виживання чи там розвитку нашого закладу. Проблем у нас дуже багато, і зараз ми вже проговорили трохи, що є медичні інформаційні системи, які переходимо ми на електронізацію, да, якщо можна так сказати, у всіх відділеннях. Це непроста процедура, багато проблем, які не пов'язані з моєю управлінською діяльністю. Ну, а я дуже вдячний своєму колективу, тому що колектив дуже багато робить зі мною разом. Ми ніколи не розподіляємо, що це керівник, а це всі решта виконавці. Ні, ми керуємо разом, виконуємо разом. І тут допомога колективу має величезне значення, тому я роблю все з задоволенням. Тому, мабуть, у нас все і виходить, які цілі ми ставимо. Ми їх потроху досягаємо. Але ті ж люди, хто оперує і лікує, повинні заповнювати якісь документи в електронному вигляді чи в, там, скажімо, ручку по там, на папері, це вже інша справа. Я до того, що, можливо, все-таки варто розмежовувати чітко роботу
виключно лікарську і виключно адміністративну. І не тільки головного лікаря, а й будь-якого лікаря, аби зосереджена була людина виключно на питаннях здоров'я, лікарських призначень і таке інше. Ну, якось вдається. Ви знаєте, я про це не думаю. Коли ти заходиш в онкологічну установу, у нас наш онкологічний центр, то ми починаємо працювати з першої хвилини, коли ти там опинився. І не тільки так, тому що є телефонні дзвінки до роботи, і після роботи. Я, можливо, не так сформулював суду. Це не означає, що зранку я попрацював з пацієнтом, і більше я з пацієнтами не працюю. Тому що це і відносини з завідуючими, це огляд пацієнтів складних і нескладних, які є в інших відділеннях. Паралельно ми вирішуємо всі питання. Ну, я ніколи не думав, книгу не збираюсь писати, тому я так не, знаєте, структурував, що в мене первинне, що вторинне. Знаю тільки, що коли пацієнт, то я не думаю про кран, я не думаю про там сміття, я думаю тільки про пацієнта. Все решта другорядне, тому що здоров'я пацієнта – це те, для чого ми ставали лікарями і медичним персоналом. Це те, заради чого ми, ну, можливо, навіть і створені на цьому світі для того, щоб допомагати людям. Це головне. Ви знаєте, чому я так кажу? Мене лікарська тема, вона мені, як вам сказати, має свою історію. У нашій родині мій батько був лікарем. І от якогось, це було дуже давно, і ще на той момент обласна лікарня не була обласною лікарнею там, де вона є зараз. Вони її тоді будували. Він був нейрохірург. Так от він там друзям або мамі вдома казав, що я працюю російською, він розмовляв, я працюю в строїтельному учреждені з легким медицинським уклоном. Тому що доводилося робити. Це було і зараз так. Знаєте, пішов вже рік, як немає батька, і інколи я все-таки заїжджаю, для що якісь думки, які я не можу вирішити, я їду до нього. І це мені теж дає наснаги і правильне рішення, якісь я приймаю разом з ним. Ви досі з ним радитесь? Так. Да. І ще один аспект. Онкологія, на жаль, це допомога, яку повинні отримувати хворі, і вона їм необхідна, у яких, ну, скажімо, шансів на одужання майже немає. Будемо говорити прямо, очевидно, вже немає, так? Я кажу про хоспісну, паліативну допомогу і хоспісну роботу. Наскільки я знаю, якщо я не помиляюсь, в Кропивницькому хоспіс тільки один. Більше в області їх немає. Я думаю, що навіть не хоспіс, а відділення, як ви мене поправляли, вірно, так і є. Я думаю, що навіть це відділення не перекриває усі потреби в Кропивницькому, адже люди то, ну, скажімо так, в складних обставинах опиняються не тільки через онкологію, є інші хвороби, які потребують постійного догляду. Як в цьому аспекті наша держава дивиться на хворого? Я добре знайома з Андрієм Гардашніковим, який працює у вас, і він багато разів постійно, власне, підіймає тему надання допомоги по знеболенню. Він каже, якщо не буде якісної допомоги по знеболенню, це катівня, тому що людина постійно відчуває біль. Що думаєте про це ви, і як держава дивиться на ситуацію? Можливо, не всі нас спочатку будуть дивитися, тому я дозволю собі трошки виправити вас, тому що онкологічні хворі – це хворі, в яких не тільки є шанс, а перша-друга стадія дійсно лікується інколи на 100%. Тому, коли ми кажемо з вами про паліативне лікування, симптоматичне лікування, це вже пов'язане з третьою, четвертою стадією захворювання. Притому паліативні пацієнти – це не обов'язково пацієнти онкологічні. Це може бути і цукровий діабет, і інсультні пацієнти і так далі. Їх багато. Всі, хто вже не підлягає спеціальному, спеціалізованому лікуванню, вони підходять під категорію паліативних пацієнтів. І це питання догляду. Це питання знеболюючих препаратів. Я пам'ятаю, я був в першому в світі хоспісі, який був побудований в Лондоні. І я був здивований відношенню, тому що дуже багато людей просто, коли в них є час, вони після роботи, чи це може бути просто вихідний день, вони приходять в хоспіс, і там працюють там, де не треба спеціальних навичок. Тобто ти прийшов і тобі кажуть, що ти вмієш? Я можу косити траву. Будь ласка, ось тобі ганзина косилка, іди коси траву. Да? Що ти? Я перукар, давайте я постежу. І у них там просто налагоджена оця
паліативна допомога, волонтерська. Вона це велике значення має, коли здорові люди приходять, ви ж розумієте, що вони не приходять за примусом якимсь, вони приходять по своєму бажанню, вони приходять з позитивом, вони приходять навіть зарядитися від цих пацієнтів, тому що вони інші, вони вже розуміють, багато з них розуміють, що вони йдуть з цього життя. На превеликий жаль, у нас цього немає, як немає і великої розповсюдженої хосписної медичної галузі, хосписної системи в Україні. Ми, я вже не пам'ятаю, 5 років тому чи 6 років тому ще ходили по першій лікарні, яка розташована у нас на Валах, і мріяли про те, де ми можемо зробити. Потім завдяки місцевій владі було зроблене хосписне відділення. На превеликий жаль, знову ж, сьогодні воно не працює, тому що там все зайнято ковідними пацієнтами. Ну, а паліативні пацієнти якби вже і не потрібні. І ось, знаєте, оці підміни, ці не потрібні, ці потрібні, ну, так не може бути. Я розумію, що у нас є проблема, вона в якійсь частині може бути більш роздута. Я не берусь зараз, це моє суб'єктивне бачення, я не хочу зараз розмовляти про ковід, тому що це довга буде полеміка у нас з вами. Але в той же час, чому паліативний пацієнт тепер, він має де знаходитись? Це питання. Тому що паліативних спеціалізованих, це ж не означає, що ось ми вам виділили ліжко, будь ласка, лягай, це буде тепер паліативне ліжко. Ну так у нас робиться в державі. Тому що підхід різний. Паліативне відділення там, де кожне слово, воно можна або лікувати, або ж прискорювати смерть. Кожен рух, треба знати, як знеболювати. Це велика робота і над собою, і над своїм професіоналізмом. От ви згадали за нашого колегу Гардашнікова. Ну, дійсно, він правий. Він багато приділяє, тому що не просто треба, у тебе болить, на тобі морфій. Ні, там дуже багато є процедур, які можуть надати певну якість життя, скільки б його не залишилось. Це не означає, що пацієнт повинен помирати з больовим синдромом. Це можна все налагодити. Але ж на звичайному ліжку, якщо воно там десь буде непрофесіонально просто організовано, як ліжко, стоїть ліжко, будемо лікувати. Це паліативне ліжко. Вона так не працює. Це не паліативна допомога, це просто можливість знаходитись пацієнту в лікувальному закладі. Тому, звичайно, у нас є зараз необхідність проговорити і ці питання, яким чином організовувати. Я знаю, що у нас, наприклад, в Олександрії зараз є негаразди з фінансуванням нашого Олександрійського онкологічного центру. Ну, там є проблеми із штатами, з радіологією. Ну, так склалося в них. Це як один із прикладів того, як зникають лікувальні заклади. Я не хотів би, щоб він зник, тому що на базі цього лікувального закладу пропонувалось навіть розміщення, знову ж, організація паліативного чи хосписного центру, в якому будуть працювати дійсно фахівці, які будуть надавати кваліфіковану допомогу, кваліфіковану паліативну допомогу. Це навіть інша вже, знаєте, освіта, тому що це не просто лікар, який знає і допущений до виписування якихось ліків. Це треба знати. І це питання, я думаю, що буде обговорюватись знову ж зараз із новим очільником нашої області. Такі відділення нам потрібні. А держава сьогодні зробила начебто маленький крок. Воно сказало про те, що ви можете заключити договір на обслуговування паліативного пацієнта. Ну, за смішні, як завжди, гроші. Ну, ви ж скільки платять, стільки таке і обслуговування. Тому я сподіваюся, що в цьому напрямку теж будуть зрушення. І ще раз акцентую увагу на те, що це повинно бути завжди кваліфіковано і спеціалізовано, чого у нас в області на сьогоднішній день немає. Ви абсолютно праві. Цього відділення паліативного, ну, не вистачає. Туди попасти надто складно, тому що по приблизним підрахункам у нас десь близько тисячі паліативних пацієнтів, які потребують такої допомоги. Ми зараз з вами проговорили багато речей, і в багатьох моментах залишилися три крапки. В якому сенсі? Ми сподіваємося, що буде краще. Ми розуміємо, що треба зробити краще. Більше того, ви навіть знаєте, як зробити краще. Але разом з тим ви кажете, що я вже сьогодні службу здоров'я, Національну службу здоров'я очолювати не хочу. Ви маєте досвід, маєте уявлення, як і що треба змінити.
Очевидно, варто все-таки пробувати це робити. Чи будете ви продовжувати політичну кар'єру, яка дозволяє ухвалювати рішення і міняти, як ви правильно сказали, на республіканському рівні, а не в рамках одного закладу? Ну, у нас Національна служба здоров'я – це такий і професійний щабель повинен бути, і політичний, тому що ну, вона десь заполітизована, чого мені дуже б не хотілося. Ну так сталося, ви ж бачите, ми багато пов'язуємо того, що відбувається в Національній службі здоров'я, і все-таки з політичними якимись рішеннями, а не з професіоналізмом, який повинен там панувати. Не те, що я не хочу, я не бачу в цьому сенсу на сьогоднішній день, тому що мені просто не дадуть зробити те, що я планував. Я це побачив під час там певних консультацій, які ми проводили, коли вже, ну, коли вже планували голосувати, да, і, можливо, десь я казав свою чітку позицію, що я буду змінювати. Можливо, і це вплинуло якимсь чином на ситуацію призначення. Але я на цій посаді не хотів виконувати автоматично те, що мені хотіли підкласти, а потім сказали, ну ось вам, ви хотіли фахівця, а ось він зробив те ж саме, що ми робили. Ви ж бачите, це могло скластися. З приводу політичної кар'єри, ну, у мене вже була різна політична кар'єра, я був головою Депутатом облради. Депутатом, Верховний. Головою комісії по охороні здоров'я, я був і депутатом Верховної Ради, і головою підкомітету по медичній освіті і науці, тобто, деякі люди кажуть, слухай, ти що, будеш спускатися, тепер ти будеш тут на місцевому рівні, як це, ну, ти був там, тут. Знаєте, мені хотілося б, щоб ми все-таки впливали і були люди, які переживають за медичну галузь. Я впевнений, що без того, що це будуть фахівці, медики, цього не буде відбуватися. Я думаю, що і мій досвід, який я отримав там, в Верховній Раді, він теж великий, який треба передавати навіть на місцевому рівні, тому що це різне. Міська рада, обласна рада і Верховна Рада, тим паче, що коли ти розумієш, як працюють закони, як вони пишуться, як вони імплементуються, а це абсолютно різні речі, тому що закон по фінансовим гарантіям, який я писав із своїми колегами, які зараз кажуть, що це Супрун, да, ну, це не супрунівський закон, це писали парламентарі і прописували парламентарі, але ж імплементацію закону зовсім неправильна, абсолютно неправильна, перевернута повністю. І от в цій частині, звичайно, від того, як буде відпрацьовувати місцева влада, міська влада, обласна влада, від цього залишить і доля не тільки, я би стільки сказав, там не тільки медичних закладів чи медичних працівників, а здоров'я населення. Тому що це напряму, це одна стежка, по якій ми йдемо. І, звичайно, що ось тут починається начебто влада, тут починаються якісь фінансування. Хоча зараз фінансування ж іде з державного бюджету напряму на лікувальні заклади. І тільки якісь програми, які мені б хотілося б запровадити тут, наші регіональні, вони би спрацювали. До речі, декілька слів буквально хочу сказати про державну програму радіаційного та соціального захисту населення, яка мною була написана разом із колегами з державною обласною адміністрацією, з паном Кузьменком, за підтримкою Черна Іваненка, голови обласної ради. Зроблена величезна робота. Тобто ми мали б отримати десь 1 мільярд гривень на нашу Кіровоградську область і зв'язку з тим, в яких умовах ми сьогодні живемо, яку там навіть онкологічну захворюваність ми маємо. Ну, зараз це просто документ, який лежить, і, можливо, хтось відкине політичні амбіції і скаже, що це треба нашому населенню, і ми це впровадимо, я її просто віддаю, без політичних, як кажуть, дивідентів, да, не треба нічого. Але це програма, яка треба, щоб працювала. Таким же чином і прописувати наші регіональні програми теж треба фахово, і для цього треба, щоб були фахівці, які знають і вміють це робити. Я резюмую, ви хочете сказати, що ми вас побачимо в органах місцевого самоврядування, очевидно, обласного рівня? Ну, якщо люди довірять мені бути представником якоїсь ради, я в ній опинюсь. Я вам дякую за розмову сьогодні, і побачимося, я думаю, ще не раз в нашій студії. Вже в якій якості буде залежати від того, власне, чим займаєтеся ви. І перш за все, я бажаю всім нам здоров'я, а потім мудрості для ухвалення вірних рішень щодо себе і щодо тих, хто нас оточує. Спасибі. Дякую за велике, будьте здорові. Дякую.